Подивіться, які ми красиві! Подивіться, скільки тут людей і скільки тут вимог про правильне, красиве і зручне для всіх місто. Люди, ви неймовірні! Дякую вам! Вчора ми опублікували розширений перелік вимог маршу, так звану «Зелену книгу», в якій є наша програма. І сьогоднішній марш лише початок. Ми будемо методично з вами разом добиватися втілення наших вимог у життя. Будемо! Ми проголошуємо початок об'єднаного маршу за Київ. Маю право на місто! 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 Кияни, і ми вимагаємо справедливого і комфортного міста для всіх. Понад 40 міських ініціатив об'єдналися, щоб організувати перший об'єднаний марш за Київ, марш містян за наше право для міста, за місто для життя. Київ пливе за річнею і немає жодної адекватної стратегії по виходу з цієї кризи. Громадський транспорт не відповідає мінімальним вимогам доступності і комфорту. Мільйони людей щодня стрибають по бордюрах. Тисячі сидять вдома, бо не можуть пересуватися містом. У Києві все частіше найбрудніше в Європі повітря. І весь час найдовші затори. Якість води у водоймах неадекватна. Міського плану адаптації до змін клімату не існує. Знесення історичних будівель і забудова зелених зон відбуваються з відома та за підтримки міської влади. Це марш містян, які втомилися від відсутності перспектив комфортного міського простору і висунули вимоги до місцевої та до державної влади. Ми вимагаємо негайно запустити реформу громадського транспорту і мобільності. Впровадити розгалужену систему моніторингу якості води та повітря. Запустити модернізацію очисних споруд. Припинити та відмовитись від очищення води хлором. Ми вимагаємо зупинити неплановану та безконтрольну забудову міста. Відмовитись від генплану забудовників та розробити повністю новий генеральний план міста на відкритому міжнародному конкурсі. Ми вимагаємо від Верховної Ради України повернути Києву самоврядування. Ми вимагаємо від президента та Кабінету міністрів вийти з управління містом і припинити політичні втручання у місцеве самоврядування Києва. Ми вважаємо, що кияни самі можуть управляти своїм містом. І нам ці руки, які тягнуться з цієї будівлі в сторону міста, не потрібні. Тому ми їх відриваємо. І містом керувати будемо ми! Повноваження держави та міста мають бути розмежовані. Міська рада повинна отримати власний виконавчий орган. За державою має залишитись функція адміністративного нагляду виключно. Районні державні адміністрації в місті Києві мають бути ліквідовані, а всі права передані виборним органам на районному рівні. Участь мешканців має стати обов'язковою у всіх процесах планування в місті, а розробка містобудівної документації перейти на конкурсну основу. Ми не задоволені тим, що потенційні кандидати в президенти використовують Київ як поле для бою, забуваючи про реальний простір для життя мільйонів киян. Нам весь час кажуть, що незадоволених не існує, але нас багато і настав час подивитися один на одного і висунути наші вимоги.
Слава і все.